залежно від того, які є. За допомогою рукавичок шестеро учасників чемпіонату розчищали територію парку Сагайдачного від амброзії. Бур'ян виривали із корінням та складали у мішки. Запоріжанка Ксенія Корсун розповідає, взяла участь у змаганні, адже хоче, щоб цієї шкідливої рослини у місті було менше. Можна її виривати обов'язково з корінням. Треба виривати її обов'язково з корінням. Весь бур'ян з корінням виривати треба, щоб він потім не ріс. Моєму дяді заважає. Там алергія є на амброзію. Моєму дяді заважає амброзія. У нього алергія на неї. Він від неї кашляє. Йому доводиться приймати ліки. Я минулого року брала участь у чемпіонаті і посіла перше місце. Цьогоріч не знаю, який буде результат. Я буду рада всьому. У чемпіонаті взяла участь і Тетяна Магдалина. Розповіла, що у неї 40 років алергія на амброзію. Дуже важка стадія. Я в больниці, я стараюся уїжджати від сюди. Навіть вдома сидиш, ну також, якщо сітки закриті, вікна закриті, то воно нормально проходить. Виходиш в двір, воно вже скрізь літає. Руки чешуться, тут все, горло, так, кажеться, що в горлі там... Як ото знаєте, що то дере. Я найбільше відчуваю, найгірше це Шевченківський район. Там дуже багато, дуже багато. Це в нас посілок ДД, ось третій Шевченківський. Хочу допомогти і показати всім людям, що треба це вирвати, поки ще воно не розрослося. Якщо воно розростеться, то буде біда всім. Я бачу люди, які раніше зовсім не хворіли, зараз вже хворіють. За правилами чемпіонату, впродовж години учасники повинні збирати амброзію. Наприкінці її зважують та визначають переможця змагань. Той, хто зібрав найбільше, посяде перше місце та отримає грошову нагороду – 1000 гривень. За друге місце – 600 гривень. А за третє – 300, розповів організатор чемпіонату, керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії» Микола Ралик. В місті Запоріжжя є проблема, борються з амброзією переважно косінням, яке не дає ефекту, хімією, яка дає ефект, але вона дуже дорога і до певної міри тільки дає ефект, а потім закінчувати треба чимось більш ефективним. І це більш ефективне – це є виривання амброзії з коренем. Тоді, коли вже її мало, невеликі кількості, тоді треба проходити і виривати. Але на сьогоднішній день місцева влада не фінансує виривання. 1000 гривень я виділяю особисто в своїй кишені, там з бабурки хлопець дав ще 900 гривень, тому що в нього є особиста зацікавленість, щоб в місті амброзії не було. За результатами чемпіонату переможницею другий рік поспіль стала Ксенія Корсун, яка зібрала найбільшу кількість амброзії – 33,5 кілограма. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.